Працівники комунального підприємства «Міск Світло» продовжують працювати, аби забезпечити кременчужан стабільним електропостачанням, навіть за несприятливих погодних умов. Тож сьогодні по вулиці Європейській та у дворі на Європейській 68 ними була здійснена заміна старих залізобетонних опор на нові та безпечні. За дорученням міського голови Віталія Молецького проводимо планові роботи з заміни аварійних залізобетонних опор. Ці опори вже близько 30 років стояли, почали сипатися, потрібно проводити поступову їхню заміну на нові опори, які надійні, які не аварійні. Ці роботи є важливою частиною стратегії розвитку електромережі міста, спрямованою на підвищення її ефективності та надійності. Заміна старих опор на нові – важливий крок у забезпеченні стабільної роботи електричної мережі та збереженні безпеки мешканців. Надалі працівники комунального підприємства «Міск Світло» планують замінити якомога більше електроопор у різних районах міста. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.